Якщо ви звернете увагу на суму, то можна зразу сказати, що це ті суми, які люди досить рідко розраховують в таких сумах. Тобто це є придбання дороговартісних яких-то речей. Ну, в першу чергу, як ми бачимо з аналізу, це покупка нерухомості, покупка певних автомобілів, ну і ще якихось інших предметів, таких вартісних, скажімо так. Хочу ще раз сказати для всіх, що ті операції і ті інструменти, які я на початку аналізувала, ви зрозуміли, що це є стандартні банківські операції. І тому тут не може бути яких-то великих комісій за здійснення операцій, сказати, що щось новий банк буде робити.